Солнце целый гигант. Махапурана. Шишримад Бхагаватам. Десятый канто. Девятый раздел. Описывает Шриши Дамавандан Дамавандан Лила. Шрила Шукадева Госвами Чаран. Он на споткании с Махараджем Парикшитом оповедает о Лиле. Гопал, Гопал Бардзоси, Бардзоси застрашился. Когда Майя Шода в этот способ начала на него так грозно мувить. О ты, ты крой среди всех злодеев. Ты сын наилепший из людей Нанды, а так, так заховуешься. И ты стал коллегом всех малп. Ты заховуешься подобнее малпе. Так, такими словами Майя Шода так грозно мовила до Кришны. Попал в страху, слухал ей слова, и лзы были на его очах, и он поведел до мамы. Он был ображен от слов ей мамы, его мамы, и поведел: «Ма, я уж не буду этого робить. Весь отпусть мне, я бенды мешкал в лесе. Это тебе уж венцы не пшиды. От десятого дня я бенды мешкал в лесу, в лесе». Майя Шода слышал слова Гопала, которые были ображены на нем. И слышал, что он уж не бенды яду масла, уж не вруте до дому. Кто ве? Может, он и правда из-за за того, что образился на нем, уж не пшите до дому. Как не хранить того хлопчика? Все ушли, чтобы робить яги на Гавардане. Кто бенди приглядал за ним? Але если я буду тут сидеть с ним и шимать его, то кто будет о доме? Ведь тут никого нема. Я мушу сделать разом две справы. Мушу шимать моего сына и мушу робить такие справы по дому. И моя шода здесь подела децизию, что можно две справы зробить одночеснее. Привязать Гопала и робить справы по дому. Если я привяжу его, то он уж в пришлости не будет робить того. Какие-то такие вещи. И она зацедовалась привязать Гопала. Шукадев поведел: «О, круль! Майя Шода так направда не сневе от татви того хлопчика. Или он ма силы ружных можливостей. Як бы Майя Шода видела о тим, че она прагнела бы его звязать, та ведзе есть, том ведзе маем только бактови Айшварьягьяни. Они вечне тешимся хвалом Пана Бога, який он есть великий, який он всичко може, як он всичко може. Кропля Айшварі Пана Бога так хронить цілий всесвіт. Священні його лотосових ступ освінця цілий всесвіт. Але Айшварі, том Айшварі, яким чує цілий всесвіт, то тільки кропля от Шри Кришни. Чи том том Айшварі, яка все може, чи його можна зв'язати? Чи Пан Бог має
границы. Айшварья Гьяни Бхакта, его сердце выполнено хвалом Пана Бога. Он прагнет только осягнуть лотосовые стопы Пана Бога, и уж венцы ему ниц не потребны. Дисяй, моя шода, мысли, же тен Парамешвар, то ей малый, неспокойный хлопчик. И для того она прагнула привязать его. Но кто в Айшварья Гьяни вообще не могут зрозуметь те лили. Як Майя Шода, у ней появилась мысль привязать Гопала. Майя Шода — это не йогини, которые медитуем на формы Бога, как Всесвят. Майя Шода целая Айшварья, она ниц не значит пред милостью Майя Шоды. Ей милость очень чиста. И для того Айшварья никогда не может так появиться Гокули Лили, Лили Гокули. Яшода верит только в то, что Кришна ей малый сын. И ниц опроч того. Она обсервует то, как ей сын цодзенье роби венцы и венцы ружных таких фигли, такие всякие сжечи, которые не покоем иных. И для того она хотела звёздить го, досудовалась звёздить го. Дисяй на тих хвалях вацалія прєми. Фалі, на тих хвалях вацалія прєми танше Пан Бог. Якщо шукати в тій лілі якомусь таємниці, то не можна знати сніс опроч чистої прєми. Для того Махариджі Сєврата мові. Яка чудовна ліла Пана Бога, яка так чутьонга серця кожного. То серце занужується до озера Ананди. Пан Бог показує, на ілі он прив'язаний до бактов. Он дозволяє бактам контролювати го при своєму преми. Гьяні йоги не можуть зрозуміти, для чого Пан Бог грав в той спосіб, і як Майя Шода може грати з ним. Але Шукадева, он є татва Гьяні. Шукадева мові. Круль. Что то есть привязание? Майя Шода прагнула привязать Кришны. Ванда нам то коли щось окремжа чоловіка, як оліна. Ліна мусить бути душа, ніж то, що вона буде окремжати. То, що мусить бути прив'язане, вона мусить бути меніше, ніж та ліна. Втеді, якщо забрати всі святи в одне місце,
Wszystkie te światy nie można porównać nawet z włosem Gopala. Wszystkie wszechświaty mogą nie rozumiem, co mówię. O, Pan Bóg, on nie ma... On, czy on może mieć koniec, czy początek? Gdzie jego zewnętrzna strona, a gdzie wewnętrzna? Jak jakaś lina może przywiązać go? W Swarupi Aishwarii, Madhurii, Pan Bóg, on jest nieskończony, on bardzo wielki. I jak tą transcendentalną rzecz można przywiązać, związać? On istniał do przed tym, jak nie było żadnych wszechświatów. I kiedy te wszechświaty przyjdą do swojego końca, on też będzie istniał. On nie ma początku i końca. Nie ma przyszłości i przeszłości. On wieczny. Od Niego wychodzą tysiące wszechświatów i wchodzą do Niego znów. O czym mówi ta szłoka, ten werset? Był tylko ja i nikogo i niczego nie było oprócz mnie. Istniało tylko ja i nikogo oprócz mnie, niczego. Moja zewnętrzna moc i moja swarup szakti tworzy różne wszechświaty. Jak można związać? Jak można go związać? Nasze zmysły, umysł nie mogą zrozumieć go. Nasza wiedza znajduje się tutaj, w tym materialnym świecie. Swoimi oczami my nie możemy zobaczyć Pana Boga. Jego swarupa, nikt nie może jej zrozumieć. Oczy nie mogą jego zobaczyć. Tylko oczy premy mogą zobaczyć. Do Arjuny Krishna powiedział: o Arjuna, mnie można zobaczyć tylko oczami Bhakti. Tylko oczami Bhakti. A oczy, tylko oczami Bhakti. A oczy Maya Shody. W jej oczach Shri Krishna, jej syn. I chociaż po tatwi on może być panem wszystkich wszechświatów, w jej oczach jest tylko prema. Она хочет украсть Гопала. Она мысли, если я не украм го, то тогда он никогда себя не научит. Шукадева мови.
Яшода на початку хотела привязать Гопала таким лином за своих волос. Тогда она взяла том лины, чтобы привязать ее около его паса. Ей завше не торчало долгости двух пальцев. И тогда она взяла другом таком лине с волосов, с едвабу. Те такие лины были в ей волосах, и она те две лины все... Она так получила те две лины, и снова ей не старчило двух пальцев. Так и долгости. Еще третьим взяла, и четвертым, и целый час ей не старчало двух пальцев, долгости двух пальцев. Целый час, или бы она не брала тих лин, целый час не старчало той самой долгости. Она брала еще такие встонжки, с волосов, с едвабу, и хотела уж, теперь уж хотела за бедра привязать его. И он начал кричать и плакать: «О, мама Рахини, о, старшая моя мама, где ты естесь? Шибко, бегни тутай! Я попросту съел трохи масла, а мама хце мне привязать. Звязала мне, прошу, идь тут и хронь мне, о, Марахини, о, брат Баларама, братья Баларама». Он кричал и плакал за страху, але Рахини Деви не пришла. Для того же в тот день она пошла до дома у Пананды по запрошению его. Але Кришна целый час кричал: «О, ма Рахини!» Але никто не пришел, чтобы его хранить, чтобы помочь ему. А Майя Шода целый час хотела связать эти встонжки, и целый час ей не старчало, а Кришна целый час только волал Марахини. Слышал он, а как плачу гопи, которые мешкали недалеко. Они помыслили, для чего Кришна плачет, для чего кшиши? Гопи заставили все свои справы и пришли до палацу на Нанды Махараджа. И когда пришли, они увидели маму Кришны, которая брала за своих волосов стонжки и прогнала связать Кришны. И для чего, и для того хлопчик плакал и кричал. И гопи чули великие такие, таком благость чули гопи. И мысляли, для чего Майя Шода хоче его связать, что он такого сделал. Окружили его и его маму. Сейчас Майя Шода пробовала связать с тылу Гопала, але целый час не старчило ей той встонжки. Już z tyłu chciało przywiązać, ale nie starczyło cały czas. Długości. Zawsze nie starczało długości tej wstążki. Ona pomyślała, ten chłopczyk chyba on tak rusza się, cały czas porusza się i dlatego chyba mi nie starcza cały czas
ты встążki. І моя Шода почала тягнути Гопала за правом руку, щоб він усяд, але він не хотів сидіти, хотів утіц. І тоді моя Шода взяла ще одну встонжку. Вона притягнула там ліни за сторони спини і хотіла вже зв'язати з шоду, але цілий час не старшило їй тієї довгості. І вже не було у неї стонжик в волосах. Або там було тих стонжик. Не так дуже. І тоді моя шода зауважила в Раджагопі, які окружали її. І повідомила до них: «Дайте мені ще тих встонжик, я мушу його зв'язати, прив'язати». Я Шодананда бачив на всіх гопі, лзи були в його очах, і своїм зроком він хотів повідати: «Не помагайте моїй мамі». Устами він ніц не мовив, але очі мовили: «Не помагайте їй, не дайте їй те ліни». Забачив смутні очі Гопала, серця в Раджагопі так плаве. Так стопилися. І вони повідали до моєї Шоди: «О, моя Шода, бачи мене Гопала, і так... І так нам шкода його. Чи тобі не шкода його? Ну, зробив якийсь блонд. Зараз можеш пустити його. Вони ж не буде такого робив. Пусть його». Але Мара Яшо досталася зва. І мові: «То ви приходили до мені і завжди мовили, що мій син крадне у вас шістко. А зараз мовите, як я мушу його виховувати. Дися я хочу зв'язати, щоб так укарати його, щоб ж ти його не робив. І дися я обов'язково укарам його». Вона мовить до Гопі: «То ви зробили, що він став таким злодієм? Ви за цілий час так цілий час хотіли, щоб він прийшов до них і украд масло, пояд від них масло. Цілий час, як робили масло, сладкості, йогурт, цілий час мислили о Гопалі, хоча ж він був не їх син, вони дуже кохали його і хотіли, щоб він прийшов і пояд від них, з'яд від них. Вони кохали його більше, ніж своїх синів. Завжди мислили: «О, хочемо, щоб Гопал сьогодні прийшов до нашого дому. Він не приходить сьогодні в мій дом. Сьогодні ходить до іншого дому». Але кожна гопі мислила, що як я хочу, щоб сьогодні Гопал прийшов до мене і поїв масло і сладкості. В той спосіб вони так зводять його, хотіли так звісти його. Коли вони приходять до палацу Нанди Махараджа, вони показують йому сладкості, які уготували для нього, а потім ховають, щоб ніхто не побачив, і виходять. І тоді Гопал приходить до їх домів, танчить, і тоді вони дають му сводичі ладу. Гопі мовим до Гопала, що прошу танч для нас, чи мусиш щось заспівати, і тоді ми дамо ці сводичі. І моя Шода мовить: то ви навчили моєго хлопчика, навчили того, що він приходить до ваших домів і крадне масло.
идти и принести мне для меня еще телины. Я десяй звёнж его. Его приповедили. О, моя шода, ты тели раз пробовала звёнзать его, але целый час не, тебе не старше этой лины. Для того выдайся же твой сын ма таке благословенство, что никто не может его связать. Если бы он этого не имел, то для чего ты не можешь его связать? И Шода поведяла: не хочу вас слушать. Принеси мне лины, забачимы. Что это правда, что не можно связать моего сына? Идти принести мне. Там я приховую те встонжки, идти там и принести мне. Але что это за встонжки? То малые встонжки, которые моя Шода ужива, чтобы убить масло. В том покое, где моя Шода убила масло, на стене висяло эти стоншки з едвабу. Они сон бардзо деликатны. Такие ружноколоровые. Каждая ружноколорова. Тыми линами привязывали такие паток и убияли масло. Те стоншки моя Шода просила принести. Моя Шода зачала привязывать те стоншки до тех старых встонжек, и та встонжка сталася бардзо дугом, але кеды она зачала привязывать в коло гопала там встонжке, тваж гопала был отруцоны в стороны моей Шоды, але те встонжки и теперь уже не старчило. И тогда в Раджа-гопи начались смеять. Яшода, поведялись мы тебе, что твой сын ма такое благословенство, что его не можно привязать. Для того пусть го. Вибач го і пусть го. Я щодо повідяла. О, я зрозуміла. Серед вас хіба хтось ві тантри. Хтось з вас ма таком сіли, яка робить так, що хтось чогось не може зробити. То все назива стамбар. Така моц. Добрий чоловік за помощью тантри чи мантри може впевні ошелати. Ніхтожі впевні шелають і не можуть сидіти спокійно, ходять всюди. Хоча ж вчесні були спокойные, добрыми людьми, а терес ошалавы и ходзом и не могом сидеть. И тен человек робит то, что тен тантрик ему пови. И я шо да мови, о, сред вас ктось хиба зна тантры. Вы ужили с тамбана, там видзе тантрика. Для чего не могу звязать гопала, привязать гопала. Пришли тут до мне, научать мне. О, я разумею, для чего я не могу привязать своего малого сына. Вы так бардзо кохаете моего сына. И та милость не дает вам, не дает мне укарать го. Та ваша милость не дает мне укарать го. Гопал крадне только сладкости и йогурт, але кеды он бенди старше, то одного дня он украдне у вас шистко.
Для того, прошу вас, дайте мне укорать моего сына. И враджа гопи все сдивили. Не знаем мы жадные тантры. Правда, правда мовимы. Не знаем жадные стамбаны, жадные мантры. Не уживали жадных чар, чаров, чтобы привязать, не дать тебе привязать Гопала. Я шода. Ты без причины так мовишь на нас. Цось, а мы мовим тобі тільки то, що видимо. Ти тільки рази хотіла прив'язати Гопала, твоя встоншка вже є така довга, але цілий час не старше тобі тієї встоншки. Ми дуже здивлені, для того повідали до тебе, що хіба неможливо його зв'язати. Слышен сто, моя Шода припомняла, что когда Гаргачарья пришел до них, чтобы дать на имя Кришне, и Гаргачарья поведал до отца: «Махарадж, твой сын мав все цехи, как Нараяна». И так моя Шода припомняла те слова Гаргачарьи. Может, то есть правда? Мой сын проявил моци Нараяны. Может, он и правда мает какие-то цехи Нараяны. И моя Шода начала мыслить, для чего она не может привязать Гопала. Гопи принесли для Ани все встоншки с едвабу, и моя Шода связала их все. И то был, их было тыли же, как цела гура. Але як только она хотела связать Гопала, то целый час не старчало двугости. Моя Шода не видела, что робить, а гопи смялась. И в тот самый момент им было шкода Гопала. Они просили моя Шоды, чтобы она его вибачила. Нам его так шкода. Прошу, вибач го тим разом. А моя Шода тільки була зла на гопі. Ви пришкодзаті мені навчати свого сина. Але що би вона не мовила, і що би не робила, вона не могла зв'язати свого Гопала. І враджа гопі тільки сі сміяли. Сміяли. Вони сі сміяли з неї, а моя Шода ще барді сі була зла. Але ще самі я Шода теж з них сміялася. Але тут Яшода припомняла собі слово Гаргачарьи, і вона мисляла, що це за довгость двох пальців? В тим є Сіданта. Санатан Госвамі Пад і Джива Госвамі Пад то тумачом. На початку я не старчала тей двугості, а пузній вона так чи іначе змогла прив'язати його. В тей рілі Гопал показує, щоби його впевнені так зв'язати, потрібно не тільки према, а потрібно дві сторони. З єдної сторони прагнення бакти осягнуть го, а з другої сторони то прагнення Кришни
чтобы Бхакта его осягнул. Там татве от Вера Кришна. Деньки Васи Махапрабху, утро снова спотканимся для Харикатхи.